Щорічно, 30 вересня, ми віддаємо шану людям, котрі не побоялись виховати дитину, яка залишилась без батьківської опіки. Про процедуру усиновлення під час війни та як стати справжньою родиною Христина Кушнірюк розкаже. Усиновити дитину, яка перебуває на території України в умовах воєнного стану, можливо лише у тих регіонах, де немає військових дій. Роз'яснюють на офіційному порталі Верховної Ради України. На період воєнного стану процедура усиновлення не змінювалася, і тому усиновлення відбувається на загальних підставах з урахуванням норм національного законодавства. В окремих регіонах, де відбуваються активні бойові дії, служби у справах дітей та суди тимчасово не здійснюють повною мірою своїх повноважень. А тому в цих регіонах неможливо організувати процес усиновлення. Вкрай тяжко в умовах бойових дій встановити обставини життя батьків чи інших родичів дитини. Особи, які хочуть усиновити дитину, не завжди матимуть можливість зібрати необхідні документи, підтвердити наявність житла та постійного доходу і створити для дитини належні умови для виховання та розвитку. Аби полегшити процедуру усиновлення, у додатку «Дія» планують створити можливість подавати заявку на статус кандидата на усиновлення, а на порталі «Дія» вже можна отримати консультацію щодо цього питання онлайн. За результатами консультації людина зможе або впевнитись у своєму бажанні та спроможності бути усиновлювачем, або обрати іншу форму сімейного виховання – опіку, прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, сім'ю патронатного вихователя, або зробити висновок щодо передчасності свого рішення, що убезпечить дитину від травматизації внаслідок скасування усиновлення. Внаслідок повномасштабної війни Росії проти України кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, може зрости. Стати для малечі новою родиною нескладно, якщо у твоєму серці багато любові, кажуть Олександр і Ліліана Діцул. Вони створили дитячий будинок сімейного типу, де виховали 30 дітей. Наразі ж подружжя турбується про 6. Всі інші виросли і вже створили власні сім'ї. 30 років назад ми вперше столкнулись з безпризорністю в нашій країні, і нам це не понравилось. Тоді ми взяли першу дівчинку. Потом мы участвовали в организации семейных форм воспитания в нашей стране. Вот. И с этой организацией получилось, что наша семья занимается просто восстановлением детей. Потому что первые дети у нас, 15 детей, были беспризорные. У родині допомагають дітям побачити свої найкращі якості та знайти захоплення для душі. 15-річні Валерій та Максим готуються до змагання з веслування на байдарках. На тренуванні їх підтримує вся сім'я. Холодна? Тренування проходять 1,5 години. Відпрацьовуємо тактику, там захист, атаку, прес, це коли м'яч, це коли йде контратака, треба забрати м'яч і швидко забити гол в другі, в чужі ворота. А школярка Анастасія захоплюється програмуванням. У свої 15 дівчинка вже працює у кібервійську. Ми винищували російські сайти, ми їх взламували. І цим ми допомогли Україні, тому що коли об'єдналося дуже багато людей, вони створили фронт. Військовий кіберфронт, який зміг дати відпір тому, що творили росіяни. Вони теж спамили, писали гадості, фейки. Для того, аби дитина у новій родині була щасливою, майбутнім батькам треба допомогти їй відновити довіру, каже дитяча психологиня Олена Коляда. За її словами, найпоширеніша проблема – травма прив'язаності, що виникає через втрату батьків. Для того, щоб психіка дитини була більш така врівноважена, мала кращий фундамент, потрібно так вписати цю травму дитини, залишення без батьків, так, цю травму вписати в загальну історію. Кожній дитині потрібно знати свою історію. Тобто це може бути намальований так ніби фотоальбом, це може бути вигадана історія. Да. Ну і, звичайно, природні біологічні батьки дитини, вони не мають бути такими поганими героями. Усиновлювачі часто стикаються з такими ж труднощами, як і всі інші батьки. Тож психологи радять не намагатися стати ідеальними опікунами, адже така прискіпливість до себе може заважати комунікації з дитиною. Христина Кушнірюк, Влад Закрасняний, новини «Правда тут».